Доброго дня, дорогі друзі, учні, вчителі, батьки! У травні, коли розквітають яскраві квіти і дзвенить пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято останнього дзвоника. Свято, яке радісне і водночас сумне. Радісне, бо закінчився навчальний рік. Попереду літні канікули і вступна кампанія. А сумне, бо сьогодні дзвоник востаннє пролунає для наших найстарших учнів 11-класників. Дорогі друзі, до вас із щирими словами звертається директор НВК Володимир Михайлович Постовіт. Шановні батьки, колеги, бабусі, дідусі та учні, прийміть щирі вітання з нагоди закінчення 2019-2020 навчального року. Свято вас останнього дзвоника. Іменинниками на сьогоднішньому святі є 39 випускників 11 класів, які здобувають повну загальну середню освіту в стінах закладу. 56 випускників 9 класів, які закінчили базову школу. 82 першокласники освоїли програму першого року навчання нової української школи. 83 випускників школи першого ступеня, тобто четвертокласники, перейшли в 5 клас нашого закладу. І значними успіхами закінчують цей навчальний рік наші учні. Так, ними здобуто 45 призових місць в районних олімпіадах, 4 призових місця в обласних олімпіадах, 5 призових місць в конкурсі захисту робіт малої академії в районі, 1 в області, 10 призових місць в предметних обласних конкурсах. Понад 100 учнів нашого закладу закінчили 2019-2020 навчальний рік з високим рівнем знань. 13 учнів нашого закладу є претендентами на нагородження золотими та срібними медалями. 10 – золотими, 3 – срібними. 14 учнів 9 класів є претендентами на нагородження свідоцтвом з відзнакою. Нашим досягненням я завдячую спільній роботі учительського колективу, учнівського колективу і вас, дорогі батьки. Адже півроку 2019-2020 ми працювали в умовах карантину. І я вам завдячую за ту роботу, яку ви проробили, відповідно для того, щоб ваші діти могли повноцінно працювати дистанційно. Звичайно, найбільшими іменинниками на сьогоднішньому святі є випускники 11 класів, адже це свято є останніми в стінах нашого закладу. Дорогі 11-класники, я хочу побажати вам якнайкраще підготуватися і скласти зовнішнє незалежне оцінювання. Вірно віднайти стежину в житті і вступити в той вищий заклад, який ви мрієте. Всім вам, діти, бажаю міцного здоров'я, мирного, теплого літа, добре відпочити, набратися сил для нового навчального року. У нашому НВК є чудова традиція – щорічне передавання державного прапора України. Наш прапор злої ворожі. Прапороносна група у складі Білявського Максима, Радій Мар'яни та Дудар Івани складає свої повноваження. Почесне право з названня прапороносна група школи покладається на Снісера Владислава, Рогачевську Валентину та Кукльовську Олену. Передати державний прапор України.
Прапороносна група у складі Богдана Данильчука, Анастасії Мердюк та Кароліни Охоти складає свої повноваження. Ми передаємо нашим наступникам національну святиню українського народу – державний прапор. І сподіваємося, що вони з гордістю і честю пронесуть звання прапороносної групи Ярмолинецького НВК. Почесне право на звання прапороносна група школи покладається на Дмитра Слободяна, Юлію Тернопольську та Анну Ткачук. Ми обіцяємо виправдати покладені на нас надії і бути гідними почесного звання прапороносної групи Ярмолинецького НВК. Цього року залишає нашу школу і голова учнівського самоврядування НВК Гнатюк Діан. Тож настала урочиста мить передачі своїх повноважень новообраній голові учкому Карповій Софії. Учнівське самоврядування є важливою складовою шкільного життя, на яку покладається велика відповідальність та сподівання. А її очільник – це та людина, яка ладна з тьома знайти спільну мову, об'єднати колектив, втілити всі мрії та задуми у життя. Мені надзвичайно приємно передати цей символ влади, мужності та слави Софії, адже я впевнена, що вона саме та людина, якій вдасться це зробити. Бажаю тобі сил, терпіння, натхнення, втілення всіх задумів, зміцнення авторитету школи, гідно нести звання голови учнівського самоврядування та сумлінно виконувати свої обов'язки. Я з гордістю приймаю отриману мною посаду та обіцяю сумлінно виконувати усі свої справи та виправдати покладені на мене надії. Шановні випускники, минають роки, але ви завжди з глибокою вдячністю згадуєте своїх перших вчителів – добрих, лагідних та милих. Це вони навчили вас писати перші літери, розуміти прекрасне та палко любити свою батьківщину. Навчали розумного, доброго, вічного. І з теплими побажаннями звертаються до вас, любі випускники, ваші перші вчителі – Врадій Ольга Васильівна, Сваток Валентина Антонівна та Вармінська Людмила Степанівна. Прийшли ви ще маленькими до школи, а вже чарівні юнки й юнаки. Хоч, мабуть, не забудете ніколи проведені за партами роки. Було всього досягнень і мороки, колись сумне вже викликає сміх. Життя готує вам складні уроки, та вірим, що засвоїте ви їх. Що на часі чекає? Слава, гроші, визнання десь чи в рідному краю? Бажаєм щастя вам, наші хороші! Не забувайте вчительку свою! Сьогодні ви святкові, особливі, заквітчені, немов весняний сад. Вам час в дорогу, що ж, ідіть щасливо, хоч інколи вертайтеся до нас. З початкової школи ви, сьогоднішні випускники, потрапили у велику школу з безліччю кабінетів і величезним числом вчителів. Як легко було вам загубитися в цьому шкільному світі, якщо б вас не зустріли і не підтримали турботливі руки ваших класних керівників Галини Федорівни Симончук та Ірини Володимирівни Ясінської. Скільки сил вони витратили на те, щоб згуртувати вас в одну дружню родину? Скільки цікавих справ зробили разом із вами? Вони завжди будуть з вами, і ще довго ваша доля буде їх хвилювати. До вас, любі випускники, звертаються ваші класні керівники. Дорогі мої випускники, сьогодні незвичайний день у нашому з вами житті. День останнього дзвоника, який
зважаючи на обставини, проходить не традиційно, а онлайн. Я добре знаю, що все не так, як ви уявляли, все не так, як ви мріяли, але таке життя. Вам, мабуть, і не віриться, що стежина, та єдина стежина, яка вела вас протягом 11 років нашого спільного життя, розходиться у різні напрями. І перед вами відкриваються тисячі доріг, і кожен з вас обирає свій, особистий шлях. Навряд чи можна передати словами ті почуття, які я відчуваю зараз. Це і невимовний сум, і щира радість, і безмежна гордість. Сум, бо прийшов час нам розлучатись. Радість, бо у вашому житті починається новий етап. І гордість за те, якими вихованими, розумними, гарними і самостійними ви стали. За роки проведення разом ви стали для мене не просто учнями, ви стали моїми друзями. Сьогодні я вам хочу сказати про те, що я вас усіх дуже-дуже люблю і завжди любила. Я любила вас не тільки тоді, коли ви добре готувались до уроків, відмінно писали контрольні чи здавали тести, коли ви гарно виступали на шкільних і позашкільних заходах. Я любила вас і тоді, коли ви забували почергувати, чи забувала виконати домашні завдання. Я любила вас і тоді, коли ми в суперечці намагалися знайти істину. Але я хочу сказати, що ви завжди були моїм натхненням, додавали мені сил і змушували посміхатись. Я сподіваюся, що ви не раз будете згадувати ті миті життя, які ми провели разом. Я буду мати за честь називати себе вашою класною мамою. Дорогі мої випускники, ви виросли такими, якими я мріяла вас побачити. Ви активні, творчі, цілеспрямовані. Сьогодні своє серце я розділяю на 16 рівних частин, кожна з яких вирушає за вами. Мені дуже хотілося, щоб ваша життєва стежина була рівною і щасливою. Я відпускаю вас, своїх пташок, у велике, доросле життя. І де б ви не були, і ким би ви не стали, пам'ятайте, що насамперед ви маєте бути людьми. Тож творіть тільки добрі діла, сійте добро довкола себе, тоді все у вас буде добре. В щасливу і добру путь, мої любі діти, всіх вас люблю і обнімаю. Ви найкращі. Дорогі мої випускники, передзвін останнього дзвінка відкриває нову сторінку вашого вже дорослого життя. Ще здається, наче вчора я називала вас своєю малечею. А вже від сьогодні вам, молодим і талановитим, прийдеться самостійно приймати свідомі рішення, власними силами і здібностями будувати своє щасливе майбутнє. Мої дорогі діти, хочу побажати вам міцного здоров'я, успіхів, особистих перемог. Нехай знання, отримані у школі, допоможуть вам досягти омріяних вершин. Бажаю вам Божого благословення, щедрої долі. Надалі залишайтеся такими добрими, чуйними та люблячими дітьми, якими ви в мене є сьогодні. Бажаю вам багато вірних друзів та невичерпної енергії. Мої хороші, я завжди буду пам'ятати роки, проведені разом із вами, бо вони були найкращими. Хай щастить вам у всьому, у добру путь. У цей святковий день прийміть вітання від наймолодших ваших друзів-першокласників. Перший клас вам всім бажає і здоров'я, і добра, щоб були ви всі щасливі і не знали гори і зла. Будьте привітні, красиві і милі, а особливо здорові і щасливі, щоб труднощі вміли долати і чудові весни зустрічати. Хай радість вам життя дарує, щоб посміхались ви весь час, любов і злагода панує, і достаток повниться щораз. Хай вас промінні голублять і тепло вам віддають, хай усі вас дуже люблять, всім щасливо в світлу путь. Останні хвилини і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує.
коридори школи, спогади, приколи і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми в останній в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою. Школа, це що долати я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так усіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми в останній в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою. Школа, це що дала ти? Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою. Школа, це що до лади я візьму з собою. Слово надається тим, хто провели тут найбільше свого часу, нашим дорогим випускникам. Їх представлятимуть Анастасія Денисюк та Вадим Курятник. Батьки – найдорожчі і найважливіші люди в житті кожного з нас. Зовсім недавно ви привели нас вперше у наш клас. Ви переживали за нас, як ми там, чи не плачемо, чи все гаразд. І ось за усіма переживаннями непомітно пролетіли 11 років. Ми готуємось увійти в доросле життя. Всі ці роки, цеглинка до цеглинки, ми збирали знання з різних предметів. Заклали фундамент свого майбутнього. І ви завжди були поруч. Підтримували нас, допомагали нам усім серцем. Ми долали всі перешкоди разом. Завжди пліч-обліч. І сьогодні хочеться сказати всім вам величезне спасибі від щирого серця. Ми вас дуже любимо, цінуємо і завжди будемо міцною опорою для вас. Обіцяємо, що не підведемо вас ніколи. І ваші очі завжди горітимуть любов'ю та гордістю за ваших дітей. Дорогі наші вчителі, сьогодні одночасно сумний і радісний день. Нам сумно, як напевно і вам, адже ми покидаємо стіни нашої школи, а значить, розлучаємося з вами. За ці 11 років ви стали для нас набагато більшим, ніж просто вчитель. Ви стали опорою, вірними і надійними друзями. Нам дуже шкода покидати вас. Але саме завдяки вам нам відкрився цей новий світ, у який ми тепер йдемо. Нам радісно усвідомлювати те, скільки всього нового і цікавого чекає нас попереду. Але без вашої допомоги для нас не відкрилися б такі перспективи. Ми завжди будемо пам'ятати про все, що ви зробили для нас. Будемо раді поділитися з вами нашими досягненнями. Дорогі наші перші вчителі – Людмила Степанівна, Валентина Антонівна, Ольга Васильівна. Ви навчили нас писати, читати, допомагати один одному, любити, поважати і по-справжньому цінувати кожну мить нашого життя. Ви показали нам на своєму прикладі, що таке повага, працьовитість і доброта. Велику подяку хочемо висловити нашим класним керівникам. Шановні Галина Федорівна та Ірина Володимирівна, за ці 7 років ви стали для нас другою матір'ю, а мам ми любимо понад усе. Завдяки вашій праці
ми дійшли до такого важливого життєвого етапу, як випускний. Тепер перед нами відкриваються двері у доросле життя. Дякуємо вам за те, що вклали в нас серце, любов, ласку і тепло. Не хотілося б з вами прощатися, адже ми ще неодноразово зустрінемося. Ми будемо пам'ятати про ваші заслуги все життя. Продовжуйте вчити та виховувати дітей, а вони, повірте нашим словам, ніколи цього не забудуть. Тож зичимо вам міцного здоров'я та терпіння у вашій нелегкій праці. Зараз продзвонить особливий дзвінок, не схожий ні на один, який звучав у цьому навчальному році. Він як рубіж між дитинством і дорослим життям. Це останній шкільний дзвінок для наших випускників. Ось і пролунав останній дзвінок. Нехай життя подарує багато нових, цікавих маршрутів, ще більше приємних людей на шляху. Нехай на всі питання знайдуться відповіді. Нехай усі двері перед вами розкриваються. Нехай доля підносить тільки приємні подарунки. Дорогі випускники, знайте, що стіни рідної школи завжди будуть пам'ятати вас, своїх вихованців. Школа житиме вашими успіхами та хвилюватиметься вашою долею. Щасти вам! До зустрічі у новому навчальному році!